Шалом і ласкаво просимо на програму «Вехавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Ми, люди, схильні бути егоїстичними. Дозвольте, я скажу це інакше. Ми схильні бажати того, чого хочемо ми. А це дуже небезпечно, коли ми вивчаємо Боже Слово. Часто так воно і є для всіх людей. Ми читаємо місце письма, і хоча там сказано одне, ми чуємо щось інше. Чому? Ми чуємо те, що хочемо чути. І це, звичайно, стосується місця письма, яке ми розглянемо сьогодні. Отже, з цими словами, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 15 розділ. Перша частина цього 15 розділу дуже добре відома. Багато людей звертаються до неї у зв'язку з конкретно одним питанням. І що це за питання? Що ж на івриті ми називаємо це кашрут? Можливо, вам це відомо, як біблійні закони про харчування. Українською часто називають кошер. Кошерна та некошерна їжа – це те, що з рабинського погляду дозволено або не дозволено їсти. Усе це має обґрунтування у певних віршах письма. Але ось що вам необхідно розуміти. Частина Біблії, яку ми розглядатимемо на цьому занятті, взагалі ніяк не стосується законів про харчування, кошерної їжі. Тут нічого про це не сказано. І ось проблема. Коли ми дивимося паралельне місце в Євангелії від Марка, ми всі знаємо, що в Євангеліях багато подій записані не в одній лише Євангелії, а в двох або трьох. Описи подій повторюються, і про них розповідають Матвій і Марко, і дуже часто Лука. І багатьом людям, коли вони вивчають цей урок, подобається Євангелія від Марка через те, що сказано в Євангелії від Марка 7:19. Там є ніби узагалювальне твердження. І ось сумна правда. Це узагалювальне твердження, як воно виявлене в письмі, не каже того, що ймовірно стверджує ваша Біблія. Наприклад, дуже слабкий переклад Біблії, новий міжнародний переклад, англійською NIV. А причина, чому я згадую його, у тому, що це найпопулярніший переклад Біблії для англомовних по всьому світу, а не лише в Америці. І наприкінці 19-го вірша 7-го розділу Євангелії від Марка ми знаходимо це твердження. «Так Ісус оголосив усю їжу чистою», що означає, ви можете їсти, що хочете, але ось проблема. Фрази «так Ісус оголосив» у тексті немає. Йдеться про щось зовсім інше, і ми це розбиратимемо наступного тижня, коли подивимося паралельний вірш у Євангелії від Матвія. Але я хочу підкреслити, у цій частині письма не сказано нічого. Я хочу сказати це знову. У цьому місці письма, чи кажемо ми про Євангелію від Матвія, чи від Марка, не сказано нічого відносно законів про харчування. Їжа не є головною темою цього уривка. Отже, подивімося 15 розділ, перший вірш. Ми побачимо, що йдеться про церемоніальну нечистоту, тобто про те, що робить людину нечистою або опоганеною. Але ось важливий момент. Ми кажемо про це не з біблійного погляду. Не знаю, як ви,
А для мене становить великий інтерес те, що каже Біблія, а не те, що кажуть інші люди або які ще є погляди на письмо. Нам треба бути людьми, які ґрунтують свою віру та свою поведінку на ясному посланні письма. Суперечка, яка має тут місце між Єшуа, фарисеями та книжниками, ніяк не стосується Біблії. Ви чули це? Цей уривок не стосується питання, пов'язаного з Біблією. А чого він стосується? Того, що в юдаїзмі має назву «усний закон». Те, що писали люди. Їхні думки, їхні погляди, їхнє розуміння письма. Але це не те, чого навчав Мойсей, не те, що відкрили пророки, і, звичайно, не те, що записали автори нового заповіту. Що ж, почнімо з першого вірша. Тут читаємо. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму. Я не випадково зробив акцент на фразі «з Єрусалиму». Коли ми дивимося біблійний текст, ми бачимо визначений артикль, який стосується книжників та фарисеїв. Але перериваючи текст, стоїть фраза «з Єрусалиму». Отже, буквально сказано, артикль, який означає фарисеї та книжники, артикль «з Єрусалиму», книжники та фарисеї. А чому це так важливо? Бо коли ми читаємо буквально у грецькому тексті, то акцент робиться на тому, що ці індивідууми з Єрусалиму, це виділено для того, щоб сказати про їхній авторитет, про їхній статус у громаді, що вони були важливими людьми. І що сказано про них? Що ж, подивімося ще раз перший вірш. Тоді, і я перекладу це просто, тоді до Єшуа прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму. Отже, ці люди з Єрусалиму, книжники та фарисеї, прийшли до Єшуа і кажуть, вони мають запитання. І знов-таки, необхідно, щоб ми почули це запитання і не вставляли туди те, що не засноване на текстах. Яким було їхнє запитання? Другий вірш. Чого твої учні ламають передання старших? Підкресліть останню фразу. Передання старших. Ми кажемо про це питання не з їхнього погляду. Питання, про яке ми розмовлятимемо, не біблійне. Воно не пов'язане з подіями письма, законами Мойсея, а воно корениться в переданнях старших. Зрозумійте ось що. Старші відрізняються від священників, левитів та пророків, бо священники були священниками за правом народження. І це ґрунтувалося на біблійній заповіді. Так само і левити служили через божественне покликання. Пророки приймали слова Бога унікальним чином. Бог звертався до них і велів їм записувати слова, слова з небес. А старші одержували свою позицію, бо їх вважало такими суспільство. Так, лідерами, первосвященниками, левитами та іншими, вони вважалися побожними людьми. Людьми з доброю репутацією, людьми, на яких можна покластися. Вони були затверджені суспільством, як лідери, єврейське суспільство, у цілому вважало правильним їхнє лідерство.
Отже, їх називали старшими. Вони насправді були в такому віці. Вважалося, що вони мудріші. І серед чоловіків та жінок вони мали добру репутацію. Отже, ця традиція походить від старших. Ми можемо це розуміти як мудреців юдаїзму. Вони записували, і ось ключовий момент, не закон Мойсея, а усну традицію. Це людська традиція, її джерело людина. І одна з цих традицій пов'язана з тим, що обговорюється у цьому місці письма. І що це? Це традиційні закони, не біблійні, а традиційні, з питання нечистоти, того, що нечисте, що опоганює когось. Щоб зрозуміти це правильно, нам треба продовжити і почути дуже важливе твердження. Знов таки, вони питають, чого твої учні ламають? З їхнього погляду, це гріх. Ламають передання старших. Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають. Хліб, і ми скажемо про це докладніше, з погляду рабинів, з погляду єврейського закону, хліб має дуже важливий, унікальний статус. І якщо в їжі присутній хліб, існують різні закони. Отже, ось що вони кажуть. Ці книжники та фарисеї прийшли з репутацією, з авторитетом з Єрусалиму. Згадайте, на чому робиться акцент. Вони спостерігали за учнями Єшуа і помітили, що вони їдять хліб. І згідно з традицією старших, з усним законом, не біблійним законом, не тим, що одержав Мойсей, а тим, чого навчали мудреці, вони сказали, вони звеліли, що перш ніж їсти хліб, необхідно мити руки. І це миття рук було церемоніальним обмиванням. Яка була мета? Що ж, згадайте, я сказав, що це місце письма має паралельне місце. Воно повторюється, розповідається знову дуже схожим чином у сьомому розділі Євангелії від Марка. І я привертаю вашу увагу до Євангелія від Марка 7:4. Чому? Там дуже важливе твердження. Там сказано, що книжники та фарисеї, які дотримувалися традицій старших, повернувшись із торгу, не їдять, мається на увазі не їдять хліб, не споживають їжу, доки не обмиють рук. Чому? І знов таки, це ніяк не стосується законів про кашрут. Очевидно, що те, що вони мають намір їсти, кошерне. Отже, церемоніальне обмивання ніяк не стосується законів про харчування. А з чим вони пов'язані? Як я кілька разів сказав, вони пов'язані з законами про нечистоту, про те, що опоганює людину, робить її нечистою. І знов таки, хоча з погляду Біблії нечистота та опоганення існують, тут мова не про це. Тут інше джерело. І що це за джерело? Згадайте, коли вони приходили з базару, хто ще був там на базарі? Погани, не лише євреї, а й погани, і мається на увазі ідоляни. Дозвольте конкретніше. Якщо казати з цього самого питання, подивіться послання до Галатів, 2 розділ, з 11-го вірша. Ми бачимо, що Петро пішов до Антіохії. Там був і Павло. І Павло щось спостерігав. Він спостерігав, що Петро їв, ламав хліб з поганами. Його не турбувала ця усна традиція. Ці закони вигадані людьми. Він сідав і їв. Він не боявся опоганитися від поган.
І ось ключовий момент. Я дуже рекомендую вам прочитати другий розділ послання до Галатів з 11-го вірша, весь уривок. Ось що зробив Петро. Коли туди прийшли юдеї, і Петро їх побачив, він відсторонився і вже не їв з поганими. Чому? Бо згідно з законами старших, цього було робити не можна. Був такий погляд. Погані мають нечистоту. Так навчала усна традиція. Біблія такого не каже. Це неправильно. Але усна традиція каже, що погані несуть у собі нечистоту. І ця нечистота може опоганити єврея. І отже, щоб це опоганення прилипло до рук, ви не занесли в своє тіло через їжу, вам необхідно щось зробити. Як тут сказано, вам необхідно особливим чином обмити руки для того, щоб забрати це опоганення, яке прийшло від поган, і не пустити всередину. Ось у чому було питання. Чи правильно це з погляду Біблії? Ні, неправильно. Це вигадка чийогось розуму, традиція старших. І зверніть увагу на відповідь Месії. Я хочу повернутися і прочитати ще раз. Вони поставили запитання, чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають. Подивіться третій вірш. Третій вірш – це дуже-дуже важливе місце. Зверніть увагу на те, що каже Месія. Він також ставить запитання, і це запитання, яке він ставить книжникам та фарисеям, має значимі наслідки. Наслідки, які декому не сподобаються. Третій вірш. А він відповів і промовив до них, «А чого й ви, маючи на увазі, насправді винні це ви, винні в чому? А чого й ви порушуєте?» І ось воно, Божу заповідь. Читаймо далі. Він каже не лише це, а й далі у вірші. «А чого й ви порушуєте Божу заповідь?» Ось що він каже. І по-іншому це витлумачити не можна. І як я сказав, це має досить значимі наслідки. Наслідки для нас. Я єврей. І частина того, що називають месіанським рухом, це євреї, які вірять, що Єшуа, Ісус із Назарета, є Месією, Христом, Божим Сином. Але дедалі більше і більше месіанських євреїв вивчають і приймають рабинські закони. А що каже тут Месія? Він каже, якщо ви дотримуєтеся людських традицій, то дотримання цих традицій спонукає вас відставити Божу заповідь. Це серйозно. Це важливо. Коли ми приймаємо людські закони, як учення Бога, я кажу про духовні релігійні закони. Коли ми беремо вигадки людей, їхні думки, їхні традиції, і застосовуємо до свого життя, ми опиняємося в конфлікті з істиною письма. Ось що каже тут Месія. І ось чому він каже, для чого ви заради вашого передання, через свої традиції, порушуєте Божу заповідь? Подивіться четвертий вірш. Бо Бог заповів, і він наводить дуже значиму заповідь, ту, яку ми всі знаємо, одну з 10 заповідей, а саме «Шануй батька та матір». І ми дещо знаємо. Ми знаємо і іншу заповідь. «Веахавталерехакамоха» – «Люби свого ближнього, як самого себе». Дозвольте мені спитати вас, яка ваша заповідь? Любити свого ближнього, як самого себе,
чи шанувати свого батька та свою матір? Що ж, з мого погляду, складніше любити ближнього. Чому? Що ж, а хто мій ближній? Кожен, хто поруч зі мною. Кожен, хто в потребі. За нього я несу відповідальність. Можливо, я його не знаю. Можливо, я не маю до нього ніяких особистих почуттів. Я можу мати до нього негативні почуття. А що стосується моїх батьків, я їх люблю. Вони благословляли мене протягом життя. Отже, я хочу шанувати їх, поважати, любити, щось робити для них. Це не важка заповідь, але ось проблема. Якщо я не люблю Бога, то я не любитиму ближнього, і я не шануватиму батьків. Божа любов вкладає в мене бажання шанувати матір та батька. Отже, Єшуа цілеспрямовано вибирає цю заповідь. І зауважте, що він каже. Ще раз четвертий вірш. Бо Бог заповів, шануй батька та матір. Та хто? І далі буквально два слова. Слово «зло» та слово «казати». Казати щось зле. І в багатьох бібліях це витлумачене як ідіома, яка означає «тиш, хто проклинає», каже зло, проклинаючи батька та матір. Що відбувається? Якщо ви так робите, то тут буквально сказано, кінцем буде смерть. Буде покарання. Що за покарання? Смертний вирок. Ось що каже письмо з біблійного погляду. Це серйозно. Отже, вочевидь, це одна з найбільших заповідей. Звичайно, всі заповіді важливі. Але, вочевидь, одна з 10 заповідей – «Шануй батька та матір». А хто не дотримує, каже він, його кінець такий, він має вмерти, має бути відданий на смерть. Але зауважте ось що, подивіться п'ятий вірш. А ви кажете, хто це ви? Мова про усну традицію. Він звертається не лише до цієї групи книжників та фарисеїв, яка прийшла до нього, кажучи «ви». Він має на увазі їхні традиції, усний закон, переказ старших. Те, що вони роблять. А що вони роблять? Вони вигадали спосіб обійти, усунути Боже Слово, Божу заповідь. І яким чином? Що ж, дивіться, що тут сказано. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар. А це що? Це стосується того, що було відокремлено. Ми знаємо, письмо каже, якщо ти дав обітницю, ти маєш віддати цю обітницю, маєш виконати. Якщо дав клятву, маєш її виконати. То що це? Так каже усний закон. Якби я... Візьмімо такий дурний приклад. Я маю гроші. Я хочу ці гроші витратити на відпустку. Але при цьому знаю, що мої батьки потребують фінансової допомоги. І що я роблю? Я повідомляю, проголошую. Я освячую ці гроші для мети. У цьому разі для відпустки. Мої батьки потребують грошей. Мій батько попросив у мене про допомогу. А я кажу, о, вибач, тату, не можу. Я порушу закон, якщо дам тобі ці гроші, бо вони вже призначені для іншої мети, і мені треба виконати свою обітницю. Зрозуміло, що ці гроші одержить хто? Я. І ось, що каже Месія. Ви не хочете служити Богові, ви не хочете Його шанувати, ви не хочете робити те, що я заповів вам робити. Ви шукаєте спосіб обійти що? Шанування батька та матері. Це свідчить про те, як далеко вони пішли від Божої любові та Божого Слова. Ось що він тут каже. Те, що могло бути користю, і якщо ви прочитаєте останню частину цього п'ятого вірша, тут сказано, те, що від вас могло б бути корисним для них, але ви не даєте їм цього, бо кажете, це дар, він уже призначений для іншого. І Єшуа каже, ви не шануєте свого батька та свою матір. І роблячи так, що відбувається? Шостий вірш. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. І ось другий термін. Ради передання вашого. Ось і справжня причина.
Вони використовують людські вчення, свої власні традиції. Чому? Бо вони не хочуть виконувати Божу волю. І коли ми починаємо щось додавати до письма, ми насправді віднімаємо від нього. Чому? Ми додаємо, щоб усунути заповідь, не застосовувати її до свого життя. І ми незаперечно побачимо, продовжуючи читати слова Месії у цьому уривку, що він каже про те, що опоганює людину. А який висновок для нас? Те, що опоганює не зовні. І ось чого Месія навчить нас. Це всередині. І якщо ми хочемо, і з цього ми почнемо наше заняття наступного тижня, якщо ми хочемо, щоб наші серця були стверджені, якщо хочемо мати побожну перспективу, що нам треба читати? Нам треба читати пророків. Чому? Бо пророки дуже ясно казали про бажання тіла. Головна відповідальність пророків, те, чим вони ділилися, це послання про покаяння. Метою пророків було відкрити Боже Слово, а не людські традиції. Але Боже Слово для того, щоб щось зробити. Повернути людей. Ось що таке покаяння. Повернути до кого? Повернути їх до Бога. Розумієте? Ось проста істина. Якщо людина любить Бога, то вона хотітиме шанувати Його. Вона хотітиме застосувати Божі настанови. Чому? Розумієте? Я дещо знаю. Я знаю, що Бог мене любить. Звідки я це знаю? Бо Він послав у цей світ свого єдиного Сина померти за мене. Я знаю, що Бог має те, що є добром для мене. А як мені прийняти це добро? Дуже просто. Мені необхідно бути слухняним Його настановам. Не тому, що якщо я не буду слухняним, буде покарання. Не тому. Мене мотивує не страх покарання. Мене мотивує що? Те, що шанує Бога, що до вподоби Богові, що прославляє Бога. Я хочу робити те, що Він називає правильним. Як земний син хоче принести славу батькові, так багато молодих людей палко бажають заради схвалення батька. Вони хочуть цього. Так і ми маємо бажати схвалення нашого небесного батька. Він любить нас, і Він схвалить нас. Скаже добре, якщо ми що? Якщо застосовуватимемо Його істину на ділі. Ось у чому полягає справжня віра. Шалом! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!